Доброго ранку. Український кризовий медіа-центр починає свою роботу з непересічною подією. Ми будемо говорити про саміт Україна і ЄС, про його наслідки, про те, що про це говорять експерти і аматори. В пресі ми зустрічаємо різні думки від того, що наразі Україна навіть далі від ЄС, ніж була на момент подання документів про кандидатство. Тож сьогоднішні поважні експерти, напевно, нам розкажуть, в якій ми точці знаходимося і яким кроком рушимо до Брюсселю. Передаю слово модератору дискусії пану Ігорю Селецькому. Доброго ранку, дорогі друзі. Ми розпочинаємо наш круглий стіл. Саміт Україна-ЄС, публічний та кулуарний виміри. Я модератор Ігор Селецький, директор громадської організації «Євроатлантичний курс». Наші шановні учасники, пані Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка, голова Комітету з питань інтеграції України до ЄС, посол Швеції в Україні Тобіас Тиберг, і онлайн з нами будуть письменник, публіцист, телеведучий Віталій Портніков та Євген Магда, директор Інституту світової політики. Саміт, який завершився, мав два великі блоки. Перший блок був присвячений протидії російській агресії, точніше, перший блок був присвячений євроінтеграції та, власне, вступу України в ЄС, а другий – протидії російській агресії. Ми щиро вдячні Євросоюзу за допомогу Україні в боротьбі з Московською імперією. Але на нашому круглому столі ми би хотіли поговорити саме про євроінтеграційні процеси. Не знаю, чи погодяться зі мною учасники круглого столу, але мені здається, що інтрига щодо саміту завершилась перед його початком. Експрес-вступу України до ЄС не буде. Напередодні саміту з'явилися відповідні статті в європейській пресі. Лідер політичної підтримки серед європейських інституцій Європарламент також сказав, що швидкого вступу до Євросоюзу не існує, що це складний і довгий процес, де ми маємо імплементувати якісь. І навіть наш прем'єр-міністр змінив свою позицію щодо вступу за 2 роки. Пані Іванно, напередодні саміту у своїй статті ви теж застерігали від ілюзії нашу владу, від ілюзії щодо швидкого вступу до ЄС. Який у вас післясмак від саміту? Чи погоджуєтесь ви з деякими експертами, що, якщо винести за дужку російський трек, що це був суто економічний саміт, євроінтеграційний саміт, саміт про приєднання України до єдиного ринку? Чи в кулуарному вимірі ми можемо почути щось інше, ніж в публічному? Дякую, пане Ігоре. Дякую і Євроатлантичному курсу, і Українському кризовому медіа-центру за те, що у нас є можливість тут поспілкуватися, дійсно відрефлексувати на те, що відбувалося протягом 2 абсолютно історичних подій, які були 2 відповідно і 3 лютого, тому що відбулася ця безпрецедентна нарада, консультації між урядом України і коледжем Європейської комісії 2 лютого. І 3 лютого відбувся саміт Україна-ЄС, в якому Україна дійсно вперше брала участь як країна-кандидатка. І це зовсім інший щабель взаємин, зовсім інші очікування і одночасно зовсім інший рівень відповідальності, як на мене. Я погоджуюся, пане Ігоре, з вами з тим, що було 2 основні такі напрямки розмови, взаємодії, можливо, і підсумків, і безпековий, і євроінтеграційний. І я би все-таки сказала, що, напевно, безпековий був головним. І для нас це надзвичайно важливо, що Європейський Союз продовжує чітко говорити про те, що
країни-члени Європейського Союзу, всі інституції європейські, вони будуть разом із нами у цій нашій боротьбі проти імперії, проти диктатури, проти тих, ну, як на мене, проти вселенського зла. Для нас це принципово важливо, і очевидно важливо, щоб ця єдність Європейського Союзу в цьому аспекті далі втримувалася, і щоб Європейський Союз спромігся і далі надавати нам і військову допомогу, і політичну, і гуманітарну, але також, щоб Європейський Союз дедалі справді посилював тиск на Російську Федерацію через санкційну політику. І ми знаємо, що частиною обговорень на саміті якраз були і побажання України стосовно 10-го санкційного пакету. Мені дуже хотілося б надіятися, що ці побажання і бачення України були б враховані в тому, що вдасться домовитися європейським країнам. Що стосується євроінтеграційного треку? Чи це був економічний саміт, я би, може, не зовсім з цим погодилася, тому що дійсно Європейський Союз відкрив на цьому саміті додаткову кількість європейських програм для доступу туди українців, це і там фінансові програми. Багато хто вважає, що це там, значить, там просто воно звучало таким рефреном про доступ України до єдиного ринку. Насправді йдеться про те, що українські малі і середні підприємства отримали можливість брати участь у тендерах програми великої програми Європейського Союзу «Єдиний ринок». Та? Тобто це зараз не йдеться про те, що ми з вами вже вступаємо до єдиного ринку. Одночасно позитивно з економічної точки зору прозвучало те, що Європейська комісія готова далі розглядати можливість продовження оцього тимчасового заходу про зняття тарифних і митних бар'єрів для українських товарів ще, напевно, на рік. Це важливо для того, щоб наша економіка продовжувала працювати і мала можливості виходу на найближчий і найбільший ринок поряд із нами на європейський ринок. Були інші програми, які були оголошені, і це безумовно дуже важливо. Надіюся, що дійсно там і по треку, по підписанню угоди АК про визнання відповідності промислових товарів, ми теж просуватимемося, принаймні так говориться, в підсумкових документах. Але одночасно є трохи, як на мене, ну, з саміту ми отримали дві тенденції пояснень того, що було ухвалено на саміту, яке трохи протирічить одне одному з відповідно європейської і української сторони. Це стосується подальшого нашого амбітного завдання щодо відкриття перемовин про членство. І ми знаємо, що вся українська сторона, і уряд, і президент, і офіс президента, і парламент, ми всі наполягаємо на тому, що ми б дуже хотіли, щоб вже за результатами оцінювання України цьогоріч у нас відбулося відкриття перемовин про членство. Я дійсно вважаю, що ця амбітна ціль, вона є досяжною, але є досяжною тільки за умови того, що Україна дуже відповідально поставиться до виконання цих 7 умов, які нам надав Європейський Союз при рішенні про кандидатство. І я дуже уважно проаналізувала всі ті заяви, які були зроблені, і там роз'яснення, інтерв'ю, які давалися протягом цих 2-3 днів після завершення саміту українськими чиновниками, політиками. І вони говорять про те, що, мовляв, ми добилися того, що буде проміжний звіт. І вони це так пояснюють, буде проміжний звіт Європейської комісії навесні, і от уже на основі цього звіту ми, мовляв, почнемо рухатися, ми будемо могти претендувати на відкриття перемовин про членство. Я би хотіла, щоб ми всі дуже чесно і відповідально говорили правду українському суспільству. Це добре, що ми добилися, що буде оцей такий проміжний звіт, і навіть у якійсь формі він буде отриманий українським урядом.
українською владою. І це дуже важливо, тому що, як на мене, це дасть нам можливість якраз виправити ті помилки чи недопрацювання, яких ми, ну, яких ми припустилися за час виконання цих 7 умов. Але це не буде той звіт, на основі якого країни-члени зможуть ухвалювати рішення щодо відкриття перемовин. Тільки за результатами звіту повноцінної оцінки, яка відбудеться восени в загальному пакеті, і тут може пан посол мене поправить, в загальному пакеті розширення, та, коли будуть оцінюватися всі країни, які мають кандидатський статус, які ведуть перемовини про членство, вже мають ці відкриті перемовини. Ось в жовтні місяці ми отримаємо такий загальний звіт, і саме цей звіт може стати підставою для розмови про відкриття перемовин про членство між Україною і Європейським Союзом. І мені здається, що підвищувати градус очікувань українського суспільства зараз, у такий час, коли ми стікаємо кров'ю і одночасно принаймні декларуємо те, як ми рухаємося по виконанню цих 7 умов, безвідповідально говорити про те, що, мовляв, ми можемо розраховувати на щось раніше. Чітко від Європейського Союзу прозвучало, ми уважно аналізуємо те, як ви дієте. Ми уважно спостерігаємо і розраховуємо на те, що Україна буде далі максимально відповідати і принципам демократії, верховенства права, незалежності судової системи, незалежності ефективності антикорупційної системи. І ми будемо на основі аналізу виконання вами 7 умов приймати рішення. І тут також, мені здається, от я підсумовуючи, мені здається теж дуже важливо, щоб ми правильно читали всі сигнали, які ми отримуємо від європейських інституцій, в тому числі і від Європейського парламенту, котрий насамперед заявив про те, що вони вважають, що Україну далі потрібно підтримувати, надавати зброю якомога швидше, і це для нас ключове і надзвичайно важливе, важлива підтримка, але одночасно вони сказали про те, що нам важлива і демократія в Україні, і плюралізм у Верховній Раді України, і, знову ж таки, незалежність інституцій, і реальні кроки по виконанню тих умов, які нам були надані. Аналогічні речі, я дуже уважно прочитала спільну заяву за результатами саміту, аналогічні речі заявлені і от в цій спільній заяві. І навіть в спільній заяві видні певні різночитання, що, мовляв, Європейський Союз уважно там розглядає, як Україна рухається, а Україна взяла на себе зобов'язання і там оголосила про те, що вона хоче рухатися по відкриттю перемовин про членство там якомога швидше. І тут, саме ось ця тверезість оцінки і тверезість погляду на те, що ми маємо зробити, і відповідальність по відношенню до історичного шансу, який нам надав Європейський Союз, я думаю, є принциповою. Я думаю, що ми зможемо там це обговорити далі більш детально. Дякую. Пане посол, продовжуючи те, що сказала пані Іванна, раніше у фокусі євроінтеграційних процесів протягом довгих років була саме економічна інтеграція України. Зараз є відчуття, що фокус змінюється в сторону того, що в угоді про асоціацію називалась політичною її частиною. Чому так трапилося? Чому змінюється акцент в сторону питань свободи, демократії та верховенства права? З боку наших європейських партнерів, я маю на увазі. Дякую дуже. Гадаю, ви абсолютно праві, що політичні елементи –
інтеграції України, що продовжується інтеграція в Україні в Європу за останній рік, і причина, тому що 28 лютого 22 року Україна подала заявку про набуття членства і для того, щоб Україна стала членом Євросоюзу, вона має відповідати певним критеріям, і ці критерії стосуються найфундаментальніших політичних цінностей, які є підвалинами демократії, верховенства права. І саме тому це стало центральним питанням. Це спрощена відповідь на ваше питання, але є й інший бік, що повномасштабна агресія Росії, що почалася 24 лютого 22 року, висвітлює, чому ця навала прискорила бажання до інтеграції в Європу, тому що таким чином була знищена будь-яка надія, що Україна може й надалі інтегрувати в Європу якось поступово, щоб це задовольняло Росію. Росія сама прискорила цей процес своєю агресією. Добре. А пане Віталія з нами? Доброго ранку. Вітаю. Пане Віталію, у мене таке питання до вас. А деякі експерти вважають, що серед країн-лідерів Європи існує певний консенсус, що розширення неможливо, допоки не будуть змінені засадничі документи Євросоюзу. А саме в питанні того, що одна країна може блокувати по факту рішення, які приймає Євросоюз. А крім того, є переживання у противників розширення, що через кількість населення Україна буде мати великі квоти в Європарламенті та Європейській комісії. Відповідно, зараз мова може йти лише про економічну інтеграцію, а не політичне повноцінне членство України в ЄС. Яка ваша думка з цього приводу? Ви знаєте, я думаю, що це все попередні поки що розмови, так чи інакше. Тому що, ну, по-перше, я не дуже уявляю собі, як швидко можна реформувати Європейський Союз. З точки зору того, щоб не кожна країна мала право вето на його рішення. Такі спроби вже ухвалювалися. І, до речі, був проєкт знаменитої Конституції, підготовлений під проводом колишнього президента Французької Республіки Валерія Жоскар Д'Естена. Це провалювалося, тому що в деяких країнах Євросоюзу такі рішення потрібно виносити на референдум, скажімо, в Ірландії. І я погано собі уявляю референдум, під час якого громадяни добровільно відмовляються від свого блокуючого права у Європейському Союзі. Я навіть не розумію, яким чином їх можна в цьому переконати, але це питання не найближчої перспективи. Щодо питання квотування Україною у Європейському Союзі місць в парламенті чи в Європейській комісії, то мені теж здається, що ця розмова виглядає досить попередньо, тому що ніхто з нас не знає, яка кількість населення України буде на момент її прийняття до Європейського Союзу. Україна тільки на початку війни з Росією. Населення у нас зменшується і навряд чи буде найближчим часом збільшуватися. Якщо ми уявимо собі, що ми отримуємо квоти по уявної кількості населення в 40 мільйонів осіб, які у нас знаходилися теж теоретично до початку Великої війни, то я вас переконую, що це не так. І швидше за все ми будемо виходити від квоти оптимістичної 30 мільйонів населення, а песимістичної 20-25. І це не така велика кількість населення в рамках Європейського Союзу, яка може реально в Європейському парламенті чи десь ще змінити розстановку сил.
очевидно, що не це буде головним мотивом. А головними мотивами будуть абсолютно інші речі. Перше – це закінчення бойових дій і розуміння, в яких кордонах знаходиться Україна. І очевидно, що поки що ніхто з нас не знає кінцевої дати закінчення цієї війни, бо Росія якраз прекрасно розуміє, що продовження бойових дій в тому чи іншому вигляді гальмує українську, європейську, євроатлантичну інтеграцію. Вже тому Кремль не буде закінчувати ці бойові дії рівно стільки, скільки йому дадуть можливість не закінчувати. І, звичайно, не буде підписувати жодних мирних угод саме для того, щоб Україна нікуди не вступила, щоб конфлікт весь час виглядав таким, що продовжується. Але це можна якраз обійти, якщо буде політична воля у НАТО і Євросоюзу. Другий момент. Це момент, пов'язаний із тим, що Україна дійсно має пройти через переговірний процес. Ми це все прекрасно розуміємо. Просто має. І без перемовини, без закриття розділів і без перетворення України на державу, в якій не буде ні у кого жодних сумнівів в її демократичності і в її контролі над корупційними процесами, я не кажу некорумпованість. Некорумпованість – це бажаний ідеал, який ми можемо упродовж десятиріч ще не досягнути. Це видно по багатьох нових країнах, членах Євросоюзу. Але контроль над корумпованістю, тобто робота антикорупційних інституцій і незалежність судової системи. Ось це те, без чого ніякого Європейського Союзу не буде. Це другий момент. І третій момент, про який менше говориться, але я вважаю, що він буде головним навіть для початку перемовин. Це врегулювання наших стосунків з сусідами. Навіть з тими сусідами, які можуть висувати вимоги, які будуть сприйматися як неприйнятні, як демагогічні. Більшість членів Європейського Союзу, я перепрошую, з нами тут посол Швеції. Шановний пан посол може розповісти про шведсько-турецькі взаємини і про те, якими є сьогодні перспективи вступу Швеції до НАТО, які здавалися ще кілька місяців тому абсолютно, я б сказав, реалістичними і взагалі ніяких проблем не мало бути. Я вас переконую, що наші проблеми у стосунках з окремими членами Європейського Союзу будуть перевищувати шведські у рази. І як тільки закінчиться війна, і почнеться реальна тема перемовин, ми відразу почуємо, яке законодавство нам треба змінити, які історичні факти переоцінити, які комісії створити, і до яких висновків ці комісії мають дійти, і вже після того поговоримо про перемовини. Наші дипломати будуть, я б сказав, в'їздити між Будапештом, Бухарестом, і я перепрошую, якщо я когось образив, Варшавою, із швидкістю, яку мало хто з громадян України собі уявляє. І це теж кілька років роботи. Тому що я думаю, що ми не знайдемо українців, принаймні найближчим часом, такий склад українського парламенту, який буде здатний задовольнити всі ці примхи. І от саме тому я закликаю до реалістичності. Перед нами не тільки довгий час боротьби за суверенітет, за відновлення територіальної цілісності і за закінчення воєнних дій на території України, але й довгий час європейської інтеграції. Хотілося, щоб процес євроатлантичної інтеграції був би більш швидким, тому що якщо він не буде більш швидким, то європейська інтеграція взагалі буде теорією. Ми просто перетворимося в цьому плані на Туреччину. Але тут я теж не можу дати жодних гарантій, хоча хотілося б, щоб Захід усвідомив, що прийняти Україну до НАТО дешевше, ніж кожні 5 років постачати їй зброю і підтримувати її бюджет, тому що вона не зможе себе утримувати у зв'язку з тому, що будуть чергові воєнні дії. Але це теорія, теорія реальності, а ми бачимо, що політика не дуже часто до такої теорії схиляється. А, дякую. А от з точки зору вступу, цей саміт, це все-таки крок вперед? Будь-який саміт і Україна, і Європейський Союз – це крок вперед, по довгій дорозі. Дякую. А пане посол, щодо можливого реформування ЄС, які все-таки перспективи цього, і чи це можливо найближчі в короткостроковій перспективі? Мені гадається, мені здається, ті коментарі, що ми тільки що почули, вони всі дуже слушні, що Україна поки що воює, і це правда, що Україна
Україна поки що не має суверенітету над всією своєю територією, згідно з своїми кордонами міжнародно визнаними. І також правда, що є певні елементи двосторонніх відносин, складності двосторонніх відносин України з її сусідами. Пан Портніков сказав про Угорщину, Румунію і Польщу, це очевидно. Також, але мені здається, що є дві речі, треба тримати в голові, що подивіться, наскільки Україна вже просунулася, і а ці всі питання, вони вже певний час існують. Саме це є в природі політиці, і що є певні інтереси, які складаються певним чином, і тоді приймаються певні політичні рішення, які за інших обставин виглядали неможливими. І далі те, що пан Портніков також сказав, що загальне враження в результаті інтервенції, воно дуже несприятливо, треба реалізувати, що, що тепер Європа дивиться абсолютно по-нового, не так, як 30 років тому, це два різні погляди, і тому що ця жахлива війна, яку розв'язала Росія в Європі, 30 років тому це неможливо було це уявити, і можливо, що це допоможе подолати ті речі, про які пан Портніков тільки що сказав, але звичайно, що європейські інституції і окремі країни, лідери цих країн в Європі і керівництво України демонструють цю готовність долати ті виклики сьогодення, які утворилися. Звичайно, я не можу сказати, коли трапиться вступ України, але ми розуміємо вже зараз, що це абсолютно реалістична ціль для України, і це історична відповідальність керівництва і України, і Європи, щоб це відбулося. Деякі експерти вважають, що найбільшим досягненням саміту є те, що в заяві нам пообіцяли дати оцінку, яка буде зроблена, буде зроблена весною. Да? Бо до цього казали, що ми цю оцінку не отримаємо, і отримаємо лише оцінку осінню. Чи можливо найбільшим досягненням саміту є параграфи, пов'язані зі спецтрибуналом? З вашої точки зору, що є найбільшим досягненням саміту? Ну, напевно, не неминучість української європейської перспективи, а це те, що є таким головним, стало головним лейтмотивом саміту, попри виклики, попри дійсно цю варварську брутальну війну, через яку ми проходимо, попри необхідність великої домашньої роботи. Я думаю, що найголовнішим, от якраз таким позитивним підсумком саміту, це є те, що вже політичні еліти на Заході, і як їхні головні виразники, ті лідери, які брали участь у саміті, і президентка Європейської комісії, і президент Європейської ради, вони неодноразово підкреслили, що майбутнього України поза Європейським Союзом вони не бачать, та, тобто не бачать того, що Україна може залишитися поза рамками Європейського Союзу, і це саме таким чином і сприймається всередині Європейського Союзу. Очевидно, що ця позитивна налаштованість, вона для нас є принциповою. Я тут згодна з паном Тобіасом, коли він каже, що це
історична відповідальність лідерів і європейських, і українських, якраз от довести це до етапу вступу. І саме тому я вважаю, що для нас цей 2023 рік з точки зору можливості відкриття перемовин, саме з точки зору налаштування і політичних еліт у Європейському Союзі, і з точки зору такої, якщо хочете, персональної зацікавленості, персональної відповідальності, які відчувають і пані Урсула, і пан Шарль, Урсула фон дер Ляєн, і пан Шарль Мішель, мені видається, що це стає таким додатковою можливістю Україні, зробивши максимально якісно, зробивши свою домашню роботу, претендувати на їхню залученість до адвокації про відкриття перемовин про членство вже цьогоріч. Наступного року це буде складніше. Ми теж маємо собі віддавати звіт, що наступного року Європейський Союз буде знаходитися в процесі виборів. І Європейська комісія буде перезавантажуватися в 2024 році, і Європейський парламент. Будь-який виборчий процес, він певною мірою гальмує політичні рішення, які можуть бути ухвалені, якісь проривні політичні рішення. Так? Тобто він десь їх ставить на паузу. І тому, як на мене, ось це вікно можливостей щодо швидкого відкриття перемовин, воно якраз стосується кінця 23-го, хіба що там раннього початку 24-го року. І ми тим всім маємо скористатися, очевидно, зробивши свої кроки, які від нас очікують. І дійсно, тут пан Віталій правий, ми будемо мати виклик із тим, як ми будемо вирішувати там двосторонньо свої проблематичні питання, це так якось дипломатично назву, з нашими країнами-сусідами. Адже ми точно з вами бачимо, давайте так, нам не треба ходити десь далеко, ми знаємо, що вже майже 6 років комісія Україна-НАТО на найвищому рівні, вона блокується Угорщиною. Та? Тобто це ніби не стосується нашої європейської інтеграції. Угорщина весь час говорить про те, що вона підтримує європейську інтеграцію України і дійсно там жодного разу не ставила палки в колеса щодо ухвалення рішень в цьому контексті, і навіть підтримувала і допомагала, але ми знаємо, що ця комісія найвищого рівня Україна-НАТО, вона блокується саме через те, що Угорщина не вважає правильним наш закон про функціонування державної мови як мови, мови єдиної мови конституційної в Україні. Вони вважають, що і закон про освіту, і закон про використання державної мови має бути якимось чином змінений. І не зважаючи на велику кількість перемовин, не зважаючи на перехідний період, який ми застосували до різних цих законів, які стали законами, та не законопроєктів, і до спеціальної додаткової роботи, яку ми провадимо з навчання вчителів в угорськомовних школах, і методичної літератури, яка була підготовлена і надрукована. Всі ці речі, вони ніяким чином не знімають оцих застережень. На жаль. І це дійсно свідчить про те, що ми будемо мати, навіть можемо очікувати, що будемо мати певну маніпуляцію, нібито інтересами захисту національних меншин тут у нас, тільки для того, щоб реалізовувати, щоб Угорщина могла, чи угорська теперішня влада могла реалізовувати свої внутрішньополітичні завдання для власного населення, зовсім які не стосуються реального захисту прав національних меншин. І тут ми маємо дійсно об'єктивно це оцінювати, але, як на мене, то ось ці ризики, вони мають нас стимулювати до того, щоб все, що ми маємо виконати в усіх інших царинах, та, і все, що ми маємо виконати з точки зору законодавства, з точки зору там супутнього законодавства, підзаконних актів, імплементації, ми зробили на відмінно, на 5 з плюсом, якщо за 5-бальною шкалою, та, настільки, що
щоб комар носа не підточив. Настільки, щоб уже будь-яке намагання взяти українське прагнення до європейської інтеграції в заручники через свої національні інтереси не могла жодна інша країна. І тоді, коли в нас будуть оці всі козирі з точки зору виконання всіх інших умов, і з точки зору виконання взагалі умов, і коли всі інші країни, там всі 26, будуть розуміти, що, ну, власне кажучи, це є дійсно просто питання, ну, питання, яким маніпулюють, то я думаю, що в нас є більше шансів на того, для того, щоб прорватися і мати можливість політично розраховувати на консенсус всередині Європейського Союзу і внутрішній, ну, такий, якщо хочете, тиск один на одного, та чи не, може не тиск, а може там внутрішню дискусію, яка дасть можливість Україні таки почати перемовини найближчим часом. Дякую, пані Івана. А пане Віталій? Так, уважно вас слухаю. Знаєте, іноді складається враження, що в Євросоюзі є Шарль Мішель, Урсула фон дер Ляєн з однієї сторони. Шарль Мішель після саміту сказав, що Україна може вступити за 2 роки. Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми неодмінно будемо в Євросоюзі, хоча ми знаємо приклади країн, які вже багато років є кандидатами, вступають і досі не є членами Союзу. Та з іншої сторони, брюссельська бюрократія, значна частина країн Європи. А чому так? З чим це пов'язано? І що ми маємо зробити, щоб всі були на нашій стороні? Я думаю, що це взагалі логічна ситуація в Європейському Союзі. Коли є з одного боку, якщо хочете, Єврокомісія, яка вирішує питання функціонування самого Союзу і керівництво, якою може жити до розширення Союзу, і керівництво, якого бачить, я б сказав, глобальний вимір Європи, хоча б тому, що це за посадами так має бути. І, до речі, в особах Шарля Мішеля і Урсули фон дер Ляєн ми бачимо людей, які є дійсно ентузіастами цього європейського проєкту, його розширення, і мова йде не тільки про Україну, Молдову, мова йде і про Західні Балкани. Адже Єврокомісія змогла ухвалити останніми місяцями історичні рішення, скажімо, про кандидатство Боснії і Герцеговини, що теж здавалося абсолютно недосяжним ще, я б сказав, рік тому. І це така гра на випередження, щоб Європа не втратила свої географічні регіони, якщо хочете, не тільки країна, щоб Європа не виглядала країною з дірками на мапі Європейського Союзу. Ну і тим більше дірки, вибачаюся, бувають різні. Може бути така дірка, як Швейцарія, а може бути така дірка, як Боснія і Герцеговина. І це зовсім різна якість відсутності. А з іншого боку є національні уряди. Національні уряди думають про національний бюджет. Про те, яка кількість грошей буде їм відправлятися для європейських потреб. Про те, як будуть виглядати їхні власні можливості для переобрання. Національні уряди думають в електоральній площині. Керівництво Євросоюзу і Єврокомісії думає в площині політично-персональній, якщо хочете, в площині власних задач як керівників організації і в площині задач самого Європейського Союзу. Уявіть ситуацію, якби голова Європейської Ради обирався загальнонаціональним голосуванням всіх європейців. От були б такі вибори президента Євросоюзу. Я думаю, що це був би не Шарль Мішель, це була б якась інша постать. І вона могла б абсолютно інакше ставитися до ситуації, ніж голова Європейської Ради, який обирається на шляхом зовсім іншого електорального рішення. Так що я думаю, що і Шарль Мішель, і Урсула фон дер Ляєн, і інші єврокомісари, вони є більш вільними в розумінні проблем, ніж люди, які залежать від власних виборців. І це теж треба пам'ятати завжди. Дякую. Пане Віталію, в контексті саміту, що відбувся, в контексті політичних заяв з української сторони, які були до саміту, в тому числі, що ми вступаємо в Євросоюз за 2 роки,
контексті нашого вступу, що не повинна робити Україна, які, ну, я не буду зразу підштовхувати помилки, що не повинна робити, які кроки не повинна робити Україна. Україна не має перетворюватися в авторитарну державу, навіть якщо комусь захочеться виправдати це перетворення потребами воєнного часу. Тому що в даному разі, якщо ми будемо перетворюватися на авторитарну державу, повірте мені, ми опинимося в Євразійському економічному союзі поруч з Росією раніше, ніж нам здається. Дякую. Власне, це питання я хотів задати усім учасникам круглого столу, що не повинна робити Україна. Пані Івано, будь ласка. Я думаю, що Україна не повинна імітувати. Я думаю, що Україна не повинна обмежуватися гаслами і піар-акціями, намагаючись продати це за чисту монету і за реальну дію. І абсолютно згодна з паном Віталієм. Ми сьогодні боремося за свою можливість вибирати, не погоджуватися, дискутувати, мати свої права забезпечені саме в цій війні проти диктатури і проти імперії. І саме тому вільний світ сьогодні стоїть поруч з нами. І українці, які в 2014 році на Майдані, ми це добре з вами пам'ятаємо, тут зовсім поряд, мали великий слоган, який говорив про те, що свобода є наша релігія, українці точно стоять за свободу. І отут важливо, щоб очільники України, щоб ті, хто приймають рішення, не забували про те, що українське суспільство – це суспільство про свободу, це суспільство про демократію і це суспільство про різні можливості. А тому централізація влади – це точно не те, що мала би робити Україна. Дякую, пане посол, що не повинна робити Україна в контексті вступу до Євросоюзу. Мені здається, моя відповідь буде така. Гадаю, що в контексті агресивної війни, від якої потерпає зараз Україна з боку Російської Федерації, гадаю, що дуже природньо, щоб сфокусуватися на централізації влади, це зрозуміло. Але також надзвичайно важливо, щоб Україна повністю розуміла, що одна із причин, чому Україна стала спроможною вчинити так успішно опір Російській Федерації, одна із ключових причин саме в тому, що українські інституції, українські демократичні конституційні інституції були настільки сильніші, ніж ті, які собі уявляла Російська Федерація, що вони виявилися здатні чинити опір. Тобто треба... Російська Федерація не розраховувала на силу українського суспільства, української демократії, української економіки і українських військових. Мені здається, що треба в контексті цієї війни розуміти, що Україна має забезпечити, щоб середовище для всіх тих інституцій зберігалося таке, щоб вони могли розвиватися. Звичайно, певна централізація виконавчої влади природня.
тижня під час війни, особливо я, але реформи мають продовжуватися, і, зокрема, реформа місцевого самоврядування. Гадаю, одна із причин, чому Україна так успішно вчинила опір російській агресії, що в тому, що муніципалітети, місцеві громади виграли дуже сильно від реформи децентралізації, взяли на себе відповідальність за місцеві громади. Вони не радилися з Києвом, що їм робити. І це запустили величезну творчу силу, величезну кількість місцевої ініціативи по всій Україні. Всі зрозуміли, що можна зробити і військові, і в соціальній сфері. І це посилило спроможність України до виживання під час цієї агресії. І я гадаю, що реформа децентралізації продемонструвала оце виживання, і цей успіх дуже очевидно. І це тільки один приклад, чому демократичні інституції повинні продовжувати розвиватися. І тому я тому скажу, що не дозволяти консолідації над консолідацією централізованої влади, що є природним наслідком війни, а навпаки дозволяти всім цим демократичним інституціям розвиватися. Учасники круглого стола, є відповіді на питання, чому фокус зараз зміщується в бік політичної частини вступу України до Європейського Союзу, навіть зі сторони наших найближчих друзів. Я би хотів спитати, чи є запитання у журналістів, які присутні в цій залі? Будь ласка. Добрий день, у мене запитання до всіх учасників. От ми напередодні повномасштабного вторгнення бачили дуже неприємну історію, коли вперше з 14-го року, по суті, значно падала підтримка суспільна вступу України до НАТО. І я собі бачу ці причини. І це була певна така навіть, можливо, цілеспрямована кампанія в засобах масової інформації, якісь дуже дивні заяви з боку влади, коли накручувалася така долюбовна НАТО на тлі того, що НАТО буцімто нам не хоче допомогти готуватися до війни, хоча воно насправді нами нічим не зобов'язано, бо ми не є членами НАТО. Я хотів би запитати, чи ці такі заяви про вступ за 2 роки не вплинуть так само на суспільні настрої, коли за 2 роки виявиться, що ми не готові і нас не беруть в ЄС. От як боротися з цим перекладанням провини за невступ з інституцій європейських, тобто з себе на європейські інституції, як з цим боротися і як пояснювати суспільству, хто насправді і що винен. Дякую. Хто? Пан? Ще є питання у когось? Будь ласка. Беркут Анатолій, економічний глядач. У мене питання буде теж до всіх. Тут пан Портніков сказав, що є залежить від людей, які зараз при владі, скажімо, в Європейському Союзі. Але в Україні ми багато не знаємо своєї історії, у нас також треба розглядати Україну не як цілісну структуру, а в якій дуже багато різних думок. Так, наприклад, я знаю, що майже ніхто не знає в цій залі, хто був, якою була столиця першої Совєтської України. Всі кажуть, що це Харків, але це не так. Ми зараз обстрілюємо цю, іноді там відбуваються, як його, вибухи. Це Білгород був першою столицею України. І питання виникає такі. Так само, наприклад, в Угорщині 130 тисяч людей входять до греко-католицької церкви. Чиста українська церква. Але в Угорщині нема українців. Тому питання такого плану. Україна не знає свою історію
І за цього будуть відповідно, от як людина тільки переді мною питала, що буде. Питання таке: чи є можливості якось пояснити людям свою історію, бо історію українці не знають. І також до пана, якщо можна, посла, питання такого плану. Дуже часто Україна, ми Україну згадуємо Швецію як союзницю під час війни з Петром Першим і так далі. Чи досліджується більш глибоко, скажімо так, зв'язки України і Швеції після отримання незалежності України? Дякую. Давайте, мабуть, з питання до пана посла почнемо. Добре, відповімо поки на інші. Давайте я спробую розпочати. Я думаю, що боротися з перекладанням відповідальності на Європейський Союз і з підвищеним цим очікуванням чи створенням підвищених очікувань в українському суспільстві можна тільки правдою. Правдою, роз'яснювальною роботою, а що, власне кажучи, передбачає собою вступ до Європейського Союзу. І це питання не тільки зміни законодавства, тому що, скажімо, просто юридичними актами вступити до Європейського Союзу неможливо, та? Тому що це законодавство. Законодавство, це його імплементація, це якась підготовка фахівців, це велика додаткова робота, це робота з стейкхолдерами, з бізнес-середовищами, з місцевим самоврядуванням, з навчанням кадрів. Тобто це шалені пласти роботи, які потрібно усвідомлювати, розуміти. Ну і поза тим точно мати сильну переговорницьку групу, яка зможе відстояти інтерес України в цих перемовинах. Хоча один наш хороший друг України і один з європейських парламентарів, не буду, може, називати прізвище, бо не знаю, це було так більше в приватній розмові, він казав нам, ну, ви не готуєтеся до того, що це реальні перемовини, які називаються перемовинами. Це, власне кажучи, ухвалення і прийняття тих правил, які сьогодні пропонує вже, виробив для себе Європейський Союз, тому це прийняття вами цих правил у якийсь там конкретний спосіб. Та? Тому це складний і довгий процес, і нам треба про це говорити. Нам треба це пояснювати, нам треба максимально залучати різні частини суспільства до реалізації цієї цілі. І тут, я думаю, що велика роль є не тільки урядовців та чи парламентарів, а є велика роль громадянського суспільства, величезна роль медіа. І мені дуже хотілося би, щоб ми через медіа не просто там от транслювали цей там гасельний поступ до європейської інтеграції, а власне кажучи, взялися такою займатися також і просвітницькою великою додатковою роботою. Ми колись мали таку програму стосовно інформаційної якраз підтримки, роз'яснення, що таке європейська і євроатлантична інтеграція. На жаль, вона з 19-го року була повністю згорнута і не продовжувалася. Можливо, зараз був би час той важливий, коли б до неї треба було б повернутися. А що стосується, я, може, коротко прокоментую того, що українці не знають свою історію, то очевидно, що інтерес до української історії серед самих українців зараз максимально зростає, і інтерес до української історії зростає з боку світу, тому що ми в такий кривавий і тяжкий спосіб повертаємося на мапу історичну і на мапу культурну, на мапу гуманітарну, політичну мапу світу через ось цю війну. І тут про історію. Хотілося би, звичайно, зреагувати на те, що сьогодні відбувається з зовнішнім незалежним оцінюванням, тільки я забула, як це правильно називається, в зв'язку... Як? Ну, воно якось інакше зараз називається в зв'язку з війною і в зв'язку з, спочатку було з ковідом, тепер в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Але коли мова йде про те, що Міністерство освіти і науки України принципово вважає, що історія України не має бути одним із
обов'язкових предметів для оцінювання випускників шкіл, то мені здається, що ми цим, ну, просто рубаємо гілку, на якій сидимо щодо свого майбутнього. Більше того, протягом цього року, що минув, я кілька разів зверталася і до Міністерства закордонних справ України, і до Міністерства освіти і науки з проханням ініціювати дискусію, розмову на європейському рівні стосовно того, як ми можемо в європейських країнах забезпечити обов'язковість того, щоб наші діти отримували можливість через онлайн, через там будь-які інші способи обов'язкового вивчення української мови і української літератури, мови, історії, літератури, всіх цих трьох предметів, саме як обов'язкових дисциплін навіть в іноземних школах. І, ну, це питання нікуди не зрушилося, а коли на кінець року ми бачимо ще й таку ініціативу по прибиранню історії України як обов'язкового предмета для оцінювання, то це, ну, точно не додає нам сил в майбутньому. Пан посол, напевно, буде говорити про те, як вивчається там наша спільна історія, чи досліджується в Швеції. Насправді мені дуже приємно, у нас є прекрасні українські науковці, або навіть, знаєте, такі люди, які своє хобі перетворили, хобі дослідження історії перетворили на величезний-величезний кавалок роботи, і сьогодні, пройшовши архівами Швеції, в яких зберігаються неймовірні скарби українських історичних документів, от буквально недавно видали книгу, яка, ну, от підсумовує частину з цих документів, їх переклали на українську мову. Я дякую Марині Тратнер, юристці, насправді, яка українка, яка живе в Швеції вже багато років, яка зробила і ініціювала цю роботу. Тому ми маємо що досліджувати і будемо досліджувати це ще більше. Я переконана, головне, щоб ми продовжували мати цей інтерес і користуватися тими матеріалами, які ми маємо. Дякую. Я можу трошки додати до того, що буде одразу казати пане посол. Ми з УКМЦ, наша громадська організація, робимо YouTube-канал Ukraine in Flame. І один з випусків якраз був присвячений Швеції, в тому числі, як досліджується історія взаємовідносин України і Швеції. І ви знаєте, це був один з найлегших випусків для особисто для мене, бо одразу була велика готовність зі сторони Швецької записати відео для цього випуску, і архів шведський підключився, і Марина Тратнер підключилася. Тобто, повірте, в Швеції з цим усе добре. Пане посол, що ви можете сказати? Я тільки можу підтвердити, що сказав цей пан, який поставив запитання про історію, тільки пару, можливо, речей додам, що треба поліпшувати знання із історії. Для мене очевидно, що заперечення реалій України, реалії того, що українська нація існує, українська держава існує, українська культура існує. Це частина російського колоніального проєкту, який розпочався багато століть тому, і найостанніший прояв – це спроба поновлення російського колоніального проєкту у вигляді захоплення українців не тільки щодо території, щодо армії, але колонізаторство ще і в думках людей, вставлені людей. Росіяни хочуть колонізувати не тільки землю України, але і ставлення, думки українців.
мислення українців, і це дуже важливий аспект. Я не буду занурюватись, можливо, в українську і шведську історію. Ви згадали Карла XII, Мазепу, в 18 столітті існують інші приклади. Ярослав Мудрий, який був одружений зі шведською принцесою, і троє їхніх дітей піднялися на європейські трони того часу. Мені здається, ключовий пункт щодо прикладів подібного чину, і не тільки щодо Швеції, а й інших європейських країн, які мали історичні стосунки з Україною, це в тому, що всі ці історичні факти нагадують нам про європейську ідентичність України як держави, що більше тисячі років Україна була інтегральною цілісною частиною Європи, шляхом миру, війни, політичні союзи, економічні стосунки, частини інтелектуальної історії Європи. В різним чином Україна залишалася частиною Європи, що Україна не просто існувала, але існувала як європейська і нація, і держава. І це дуже важлива річ, яку варто надалі розвивати, тому що, на жаль, існує дуже свідома політика Російської Федерації не тільки вбивати українців, знищувати українську державу, але знищувати і саму ідею, що Україна може існувати. Прокоментувати щодо цих питань. Я так розумію, що немає. Тому на цій маємо завершувати наш круглий стіл на цій чудовій ноті про європейську ідентичність України. Щиро дякую всім учасникам круглого стола, щиро дякую журналістам. До наступних зустрічей. Дякую.